Рев моторів, сотня байкерів та виступ гурту «Цвітлипи». А ще кавери на пісні «Океану Ельзі», «ACDC», «Рамштайн» та інші світові рок-хіти лунали сьогодні біля кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому. Так, в обласному центрі офіційно закрили мотосезон 2018. До заходу долучились не лише байкери Хмельницького, а й любителі мотоциклів з інших міст. Віталій Смоловий до Хмельницького приїхав зі Львову. Приїхали в гості до наших друзів Mad Brothers'ів. Приїжджаємо регулярно на відкриття, закриття. На байку я їжджу вже більше 10 років, але в клубному житті я від 4 до 5 років, я так точно не пам'ятаю. Ну, це є стиль життя, це є своя субкультура. Нерозлучний з байком і Андрій із Львівської області. Каже, 8 років їздить на мотоциклі. У Хмельницькому чоловік вперше. Наш клуб не вперше, я особисто вперше у Хмельницьку на запрошення клубу Mad Brothers. Дякуємо хлопцям. Приїхали з ними розділити їхні свята. Для байкера це сенс життя, куди з'їздити по різних клубах. Юрій Пасічник – представник найстарішого мотоклубу Західної України. Каже, його заснували понад 35 років тому. Юрій у цьому клубі перебуває 4 роки. Стільки ж, каже чоловік, їздить на мотоциклі. Моє бажання було завжди подорожувати саме на мотоциклі. Я маю спорттурист мотоцикл Yamaha FJR 1300. Подорожую Європою, подорожую достатньо далеко. Ми проїжджаємо за 2 тижні по 5000 кілометрів, і це приносить максимум задоволення. Насправді відпочинок, який мені подобається. Майданчик біля кінотеатру імені Шевченка на 4 години став своєрідним центром свободи. Саме тут зібрались понад сотня байкерів. Будь-хто мав змогу сфотографуватись залізним конем та поспілкуватися з їх власниками. З'їхались друзі звідусіль, зі всіх міст України, Львів, Івано-Франківськ, Стрий, Київ приїхав до нас. Дуже раді, що наші друзі кожен рік приїжджають до нас на відкриття, на закриття мотосезону. У нас був і спортивний конкурс, і армреслінг проводили. Були також у нас танці на пілоні, акробатичні такі. Максимально залучаємо молодь до сприйняття байкерів і мотокультури як такої, яка з молоддю, з спортом, що це не просто якісь маргінали, які їздять на мотоциклах, якусь горілку вживають таке. Після байкери з прапорами і гучними сигналами проїхались містом від кінотеатру імені Тараса Шевченка вулицею Проскурівською біля будівлі Служби безпеки України в області. Завершився мотопробіг на Майдані Незалежності. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.